Мої вітання глядачам телеканалу Постров карта бойових дій. Це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із з вами візуалізуємо інформацію від нашого генерального штабу а також ту, яка з'являється від інших офіційних джерел. Подекуди, подекуди, можемо дивитися і на те про що пишуть російські військові кореспонденти, тому що іноді там справді можна знайти чимало цікавої інформації. Але про все давайте за порядком говорити. Зокрема, на шостого ранку наш генштаб говорить про те, що. <кій> Про те, що продовжуються спроби окупантів просуватися на купінському, лимацькому, бахмутському, авдіївському та шахтарському напрямках, і минулої доби наші воїни відбили понад 85 атак противника, враховуючи, що Напередодні ця цифра була близько 150, Якщо я не помиляюся, то зараз динаміка ось цих інтенсивності атакувальних дій з боку ворога знизилася майже удвічі. Це може свідчити про, по перше, великі втрати з їхнього боку. По друге, час, який їм необхідний для поповнення своїх резервів для доукомплектування своїх різних підрозділів. Тому все може бути. Відтак, крім цього, окупанти завдали і 31 авіаційний удар та три ракетні удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Окрім цього, зафіксовано 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Водночас, загроза завдання ударів з боку ворога по всій території нашої держави, вона зберігається. Давайте перейдемо детальніше до обговорення лінії українського фронту щодо дворічної, то можу зазначити, що активних наступальних дій з боку ворога наразі не фіксується. Певна річ тривають обстріли, але схоже, що їм тут бракує, як і особового складу, так і техніки, так і артилерії. Бо якось активізуватися, рипитися їм на цій ділянці не вдається. Вони навіть подекуди за останній період принаймні, не намагаються цього робити. Тому ситуація, я, я б сказав. Виглядає досить перспективною умовно для українського контрнаступу, враховуючи, що ворог зараз зосереджує основні свої зусилля саме на сході нашої держави, там під Бахмутом, де тримається наша оборона, про це ми теж поговоримо. Але ось напрямок дворічної північ Луганської області це та територія, яка охороняється і обороняється меншою кількістю військовослужбовців, тому Справді виглядає досить таки перспективно. і якщо ми отримаємо таку достатню кількість озброєння і підемо в контрнаступ. Щось мені видається, що ймовірно цей напрямок він і може бути одним з тих, так які стануть для окупантів неочікуваними, тому що ми бачили, як діє український генеральний штаб. Безумовно, ми не знаємо, якою є правда, це лише мої догадки, але будемо стежити за ситуацією. Щодо сватового, то особливих змін в лінії фронту тут немає. Наступальних операцій не фіксується, але дуже активно триває контрбатарейна боротьба. Працює як їхня артилерія, так і наша. Я думаю про специфіку ведення бою з боку окупантів говорити в принципі багато нічого, бо в них велика кількість снарядів, в них велика кількість там і стволів, і реактивних систем залпового вогню. Тому вони усе більш просто гатять по цивільних містах та селищах, які знаходяться неподалік лінії фронту. Ми собі такого дозволити не можемо. Тому наші артилеристи працюють із меншою кількістю снарядів, але за рахунок своєї точності їхній відсоток ефективності набагато більший. Адже під прицілом завжди якийсь склад боєкомплекту, боєприпасів, там якісь місця зосередження техніки чи особового складу противника. Тому ось. Наразі ситуація виглядає якось так, тому що схоже, що росіяни не встигли ще достатню кількість своїх резервів підтягнути на святівський напрямок а можливо елементарно нікого підтягувати, тому що втрати величезні. Ми бачимо, що такі ключові найважливіші для них напрямки. Це схід, це Бахмут. Це ось з боку Соледара. Це Білогорівка Луганської області, тому зараз основні сили зосереджені там, а враховуючи, що ворог несе величезні втрати, їм потрібно доукомплектовувати свої підрозділи. І здавалося б, там ця цифра в 200-300 тисяч мобілізованих, про які ми говорили, так ось не всі вони далеко, не всі вони зараз на території нашої держави. Ними потроху, потроху, але десь там закривають дірки в російських підрозділах. А, якщо говорити там про... Морських котиків, так званих на території Російської Федерації, то там морських в принципі не залишилося. Там ось такі е, частково мобілізовані, які якими зараз якраз таки намагаються підсилити вугледарський напрямок, але про це ми теж будемо говорити. Щодо криміної. ситуація, вона є контрольованою з боку наших сил. Безумовно, але важкі бої вони продовжуються. Наразі наші захисники намагаються. Стримувати і успішно це роблять в на, на такі атаки ворога неподалік населеного пункту Діброва. Специфіка бойових дій в тому, що довкола там суцільні ліси. Це ми, в принципі, бачимо і по карті дуже велика ділянка в зеленці, якщо говорити військовим сленгом, і тому ось це трохи ну з одного боку і ускладнює так ведення бойових дій, тому що через невелику видимість в притул можна один до одного підійти і тоді вже. Розпочинаються стрілецькі бої нам на дистанції кількох метрів. Це таке може бути цілком, враховуючи, що зараз весна, там ще дерева покриються листями, і тоді буде ще важче взагалі побачити взагалі противника, так особливо в такій місцевості. Ну і я думаю, що доведеться набагато активніше працювати артилерією, тому що, ну відверто кажучи, дуже близькі бої зі стрілецької зброї. Це явно не, не легко, і я впевнений, що в наших захисників вдасться на цій ділянці, по перше, отримати свої позиції. Ну і безумовно очікуємо на більшу кількість озброєння, більшу кількість техніки. І тоді можна буде говорити про якийсь певний контрнаступ, про проведення спеціальних операцій для того, аби відтіснити ворога на цій ділянці фронту. І перейдемо зараз до найважчого нині, це Бахмутський напрямок. Як ситуація на карті виглядає, це ви бачите на своїх екранах. Відверто кажучи, ось так, якби теоретично я був там людиною, яка просто вмикає телевізор і побачив цю карту, я би сказав, що ну, ситуація дуже загрозлива, тому що сунуть з усіх боків на Бахмут, його фактично взяли в таке. Ну, напівоточення, не напівоточення, говорити таке складно, тому що ось ця ділянка, яку ми бачимо, там це майже 5 кілометрів. Цього в принципі достатньо, або якось намагатися там проїжджати. Безумовно, траса і всі підступи, і взагалі. Мабуть, весь бахмут під вогневим впливом вже тривалий період і прострілюється в впевнений траса, тому що 5 кілометрів це досить невеликі відстані. Там фактично з мінометів можна діставати абсолютно спокійно. Тому так ймовірно почнуться із цим трохи проблеми. Я зараз скажу саме про м -м, постачання боєкомплекту, снарядів, припасів для наших підрозділів. Безумовно, ми чули і заяви, зокрема від. Сергія Черевагачерватого, речника східного групування військ збройних сил України, який зазначив про те, що Бахмут здавати не збираються, такого рішення немає, і схоже, що його оборонятимуть до останнього. А можливо, ми певна річ, сподіваємося, що і наші сили прийдуть в контрнаступ і почнуть відтісняти ворога загалом з цієї ділянки фронту. І безумовно, ми впевнені у тому, що українська фортеця Бахмут вона буде триматися, але у випадку, якщо Ну, все таки буде недоречно отримувати там таку кількість особового складу, і задля збереження життя наших хлопців рішення про відхід буде абсолютно зрозумілим, тому що ми цінуємо людське життя. І ось Бахмут, який вже до речі, зруйнований майже повністю там вцілілих будинків, мабуть, не залишилося так. Це українське місто, так і втрата будь-якої території це важко і неприємно. Але я впевнений у тому, що ну, за таких умов, за важких умов, краще зберегти і особовий склад і техніку, і вже не, потім, е, потім таки намагатися відбити і вигнати ворога. Безумовно, зараз там це такі роздуми на перспективу ймовірні. А зараз оборона продовжується все під контролем збройних сил України. Там на місцях були і е, генерали, які в принципі не десь там по телефону. а… Безпосередньо на місці приймали рішення і віддавали накази щодо оборони українського міста. Тож будемо надалі стежити за ситуацією. Прийдемо до наступної <кхід> ділянки фронту, тому що зараз ми фіксуємо таке. Ну не скажу, що прям е затища, тому що абсолютно ні. Обстріли продовжуються по всій лінії фронту, подекуди <гід> ворог намагається наступати, але просто. Ну, інтенсивність цих боїв, інтенсивність цих спроб штурму з боку окупантів вона дещо зменшилася. Зокрема, це може свідчити просто про великі втрати з їхнього боку. Ну і проводити ефективно штурми. В них вже елементарно немає ким зараз. Ймовірно, буде проводитися ротація, як ну загалом, скажу на сході нашої держави, тому що. Довкола Авдіївки ворог суне чималими силами. Ми зараз можемо бачити, що ну, за останні кілька днів фактично ситуація не змінилася на цій ділянці. Але, тим не менш, так, ось таймлайн дає мені назад повернути і оновити карту до останньої дати. Ось тому, врешті так, ситуація контрольована. Так, тривають обстріли, так подекуди проводяться наступальні дії, але особливого успіху ворог не має. Якщо йому й вдається просувати то це десятки метрів за декілька днів, у найкращому для них випадку в інших умовах Збройні сили України завдають їм чималих втрат. Також щодо вугледарського напрямку, то схоже, що у Росіян тут проблеми, тому що я вже зазначав про те, що знищили там морських. Піхотинців, це було ще десь тиждень тому. Ось після цього російська армія продовжувала знову якось намагатися штурмувати вогледар заходити по флангах, але ну знаєте, їхати колонною на бронетанках по замінованому полю це просто геніальне рішення від російського командування. Тим паче поле відкрита місцевість. Там можна вгатити з любого я не знаю, Енлава чи Джевеліна. Що завгодно, звичайний ручний ПТРК і чудово справляється з російською броньованою технікою. Зараз схоже, що їм необхідна ротація, їм необхідно доукомплектувати свої підрозділи. Я бачив, зокрема, і відео від російських військових з вугледарського напрямку, де вони говорили про те, що ось вже декілька днів ми фактично тут в окопах. Що у них дуже великі втрати? Там серед підрозділу залишилося там відсотків 25-30%. Тому так ситуація є такою, дуже потужно працюють наші військовослужбовці. Безумовно, за що їм величезна подяка. Що ж, буду на цьому вже закінчувати. Ось так нині виглядає ситуація на лінії українського фронту. Це була карта бойових дій щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами, ну, по-перше, візуалізуємо інформацію, яку нам подає генеральний штаб. Ну а по-друге, намагаємося певна річ розуміти, що відбувається. На лінії українського фронту донатьте для українських захисників, донатьте на нашу армію, тому що лише разом ми зможемо перемогти. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває кожна гривня вона важлива.